В 2014 році більше 20 тисяч добровольців саме з Дніпропетровщини стали на захист України. Серед таких – начальник відділу морально-психологічного забезпечення регіонального управління Сил тероборони «Схід» Андрій Шульга. До війни він був звичайним інженером. У 2014-му за похиком серця пішов захищати Україну. Сьогодні дуже величне свято, на мою думку. Я свого часу також в 2014 році за покликом серця, не чекаючи повісток, не чекаючи дзвінка з військомату, пішов за покликом серця до лав Збройних сил України. І по сей день служу і буду боронити нашу країну до перемоги й надалі. Наразі в силах територіальної оборони 80% особового складу в усіх підрозділах складають бійці-добровольці. Начальник регіонального управління Сил тероборони «Схід» Олександр Зугравий розповідає, 129-та Криворізька бригада сформувалася з добровольців. І саме вони найперші стали на захист Дніпропетровської області. У Криворізькому районі ворог намагався просунутися з напрямку Херсона та Миколаєва. Втім, бійці-добровольці зупинили противника і наразі продовжують виконувати завдання на Нікопольському напрямку. Я дуже ними пишаюся, бо вони захищають наші кордони, і не тільки кордони, а й населені пункти всієї нашої держави. Вони знищують на високому рівні противника, який зайшов на нашу територію. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих героїв-добровольців. Зібралися представники керівництва області, міста, силових структур, духовенства та дніпряни. Вшанували хвилиною мовчання, поклали квіти та справили жалобну панахиду за тими, хто так і не повернувся додому. Ангеліна Машенцева, Павло Грунт. Новини 9 каналу.